написали нам в ответ, что они боятся. Они боятся повторения прошлогоднего насилия. Связаны с тем, чтобы побороть тот страх, который возник в прошлом году. Сьогодні реально дуже багато роботи і ще буде багато роботи, тому... А наразі у нас ситуація така. Усі, хто має активну позицію і підтримують права ЛГБТК+, ризикують своєю безпекою, адже можуть зіштовхнутися із радикально налаштованими, агресивними людьми, які провокують вербальне або здійснюють пряме насилля. Тільки тоді, коли був дощ, але я зараз хочу звернутися до вас, до них, до всіх людей. Ось, а що вони пропагандують? По три чоловіка. Обращайте, или кого-либо еще, кто есть рядом. Расставляйте людей слева и справа от колонны. Слева и справа. Стоим колонами. Плюс, мы стоим перед ограждением. Перед ограждением. Мы перед автобусами останавливаем, ждем команды, и потом туда пойдем. Свобода и равенство всех граждан является гарантией Конституции. Ми вступаємо
А вы сейчас